Доброго дня, мої друзі, підписники! Сьогодні моя розповідь про Швецингенський палац. І я розповім не тільки історію палацу, але й пораджу, як не пропустити цікаві місця, не заблукати у парку та зекономити час і гроші. Тож, поїхали! Палацо-парковий комплекс знаходиться у місті Швецинген. Це невеличке місто виявилось доволі приємним. Недалеко від палацу я побачила кілька цікавих локацій. Скульптура Курфюрста Карла І Людвіга з його коханкою Луїзою верхом на свині виглядала доволі кумедно. Зовсім поруч я побачила композиційну скульптуру торгуючих спаржею, і це не випадково, бо спаржа популярна в цій місцевості. Дуже цікаво виглядали зеркальні фігури, розташовані недалеко від палацу. А ще мене здивував прапор над палацем, який був дуже схожий на український. Але ж це прапор землі Баден-Вюртемберг. Він зазвичай чорно-жовтого або чорно-золотого кольору. А історичні факти нам кажуть про те, що колись на цьому місці була могутня фортеця. Про неї вперше згадується у 1350 році. Та під час 30-річної війни ця фортеця була зруйнована. І вже після війни Курфюрст Карл І Людвіг побудував замок для своєї коханки Луїзи. Але ж і замок теж був зруйнований. І тільки у 1697 році Курфюрстом Йоганном Вільгельмом був побудований новий палац на зразок Версальського, який зберігся до наших днів. Будувався палац у стилі високого бароко. Але коли до влади прийшов курфюрст Карл IV Теодор, він переобладнав палац під свою літню резиденцію. А було тут дуже весело. Курфюрст влаштовував незабутні вечірки. І сюди навіть приїжджали Амадей Моцарт, Вольтер, Христофор Глюк. І це не дивно, бо тут був прекрасний театр, а ще біля палацу були посаджені сади та впорядкований парк такими майстрами, як садовим архітектором Нікола де Пігаш. Мені особисто сподобались дивовижні скульптури, оригінальні фонтани на території парку. А ще тут можна побачити цікаві архітектурні споруди, такі, наприклад, як храм Аполлона, храм Меркурія. Та найдорожчою спорудою парку є червона мечеть. Вона використовувалась як декорація. Ніяких богослужінь, на жаль, тут не проводилось, тільки розваги. А зараз це улюблене місце для фотосесій. А для тих, хто хоче відвідати цей прекрасний палац, дам декілька порад. Приїхати до палацу бажано не раніше квітня місяця, щоб побачити всю красу парку. Також, щоб не заблукати у парку і знайти всі архітектурні споруди, не забудьте у касира попросити план-схему парку. І ще є один нюанс. Якщо ви хочете завітати до самого палацу, а це коштує в 2 рази дешевше, ніж відвідати парк, то ви можете не втрачати кошти і свій час, бо в самому палаці ви не побачите нічого особливого. Екскурсія у палац триває всього 1 годину з німецьким екскурсоводом, тобто треба розуміти німецьку мову. І на цьому я буду завершувати свою екскурсію. Не забудьте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки. З вами була Світлана.
До нових зустрічей у наших нових подорожах!